У Палаці мистецтв презентують фотовиставку «Дорослі діти». Головні герої – сироти з інтернатів Львова, винників та реабілітаційного центру «Мрія». Малечі запропонували помріяти і обрати професію. Далі повезли їх до пожежників, перукарів, художників, співаків, режисерів, скульпторів і зробили знімки. А ще діти їздили до відомих людей. Спілкувалися з Катериною Ющенко, мірялися силою і м'язами з богатирем Василем Вірастюком, ганяли м'яча зі спортивним коментатором Олександром Гливінським, відпрацьовували удари із боксером Андрієм Котельником. Ліля одразу знайшла себе на фото. Це я і так, моя. Розглядає світлину, де вона у ролі діджея. Я буду чемно, і я, як виросту, буду діджеєм. А чому діджеєм? Щоб включати музику. Такий проект зорганізував Центр опіки сиріт у ГКЦ і волонтерський рух «Руки допомоги». Ідея цієї виставки було показати це, щоб зробити наголос суспільству, щоб десь звернуло увагу на таких дітей. І по мірі можливості, коли зустріну таких дітей, які є перед вибором, щоб ми вміли допомогти їм. Після Львова організатори хочуть повести ці фото у менші містечка, нагадати і їхнім мешканцям, що поруч із ними живуть сироти. We'll be right back.